всім доброго дня. Я є на вулиці Джерельні. Це є в комплексі Forum Apartments. І приймаю декілька квартир до продажу. І хочу вас ознайомити з одною з тих квартир. Тут дуже гарне якісне будівництво. Ідемте, я вам покажу. Зараз я є на шостому. Це є шостий поверх, правда? Шостий? Так. Зараз ми на шостому. На шостому поверсі. Ідемте, я вам покажу квартиру. Так, ось такий коридор. Хороші якісні двері стоять, які не потрібно міняти. Повністю зроблена проводка в квартирі. Квартира от здається і продається в такому стані. Це є в нас кухня. Тут дуже хороші якісні вікна фірми Долетта. Вони такі важкі, шумоізоляція класна взагалі. Так, це в нас кімната, дивіться, який гарний вигляд має. Який гарний пейзаж. Ця квартира має 90 метрів квадратних. Так, це є у нас тут туалет окремий. Тут ванна. Кімната. Це є трьохкімнатна квартира. Ще одна кімната з балконом. І гардеробна. Дуже гарна квартира. Ще раз нагадую, тут є 90 метрів квадратних. З якісними вікнами. Фірма Долетта. Батареї будуть, вже встановлюються. Яка тераска така, маленький балкончик класний зі шкла. Гарний дуже пейзаж на Львів. 90 метрів квадратних квартира має. Звертайтеся, тому цікаво, бо дуже крутий, класний варіант квартири.